як засіб пересування по воді, байдарки та каної вірою і правдою служили людству з незапам'ятних часів. Байдарки – як ескімоські човни і каяки, а каної – як індіанські пироги. Але лише на початку ХХ століття люди почали використовувати своєрідну форму цих човнів з одним веслом для розвитку нового виду грибного спорту. Так в Європі виникли човни нового типу. З'явилися байдарки з веслом, який мав дві лопаті, та каної з веслом, який мав одну лопать. Але як вид спорту веслування зародилося в самому кінці XVIII століття, коли в багатьох країнах Європи з'явилося безліч грибних баз на берегах річок та озер. Ці клуби, які служили місцем заміського відпочинку на воді, спочатку почали організовувати тривалі туристські багатоденні походи на човнах, а потім і змагання в гонках на швидкість. Неофіційні змагання на байдарках та каної активно проводились у 20-ті роки в країнах Європи та Північної Америки. В олімпійську програму змагання з веслування на байдарках та каної були включені в 1936 році в Берліні. До програми увійшли змагання чоловічих екіпажів на одиночках та двійках. Змагання жінок на байдарках були проведені вперше в рамках 14-тих Олімпійських ігор у 1948 році у Лондоні. Для того, щоб дізнатися більше про такий вид спорту, як веслування на байдарках та каної, ми запрошуємо до бесіди Інну Грищун, веслувальницю на байдарках, учасницю Олімпійських ігор та призерку Чемпіонату Європи. Вітаю вас, пані Інно. Привіт. Давайте розпочнемо з дитинства. Коли ви вперше прийшли у цей вид спорту і чому так сталося? Вперше я прийшла, це був в 4 класі. Ми просто з братом гуляли в парку і побачили, як грибуть на лодках, тоді ми думали, не знали, як воно навіть називається. Нам сподобалося, ми підійшли до тренера, нас сказали, так, звичайно, приходьте, ми на наступний день і прийшли. Ну, з того часу так і тренуюся. А це була, тобто це була випадковість, так? Так, да, можна сказати так. Так склалися зірки, можна так сказати. І ви займалися цим від самого дитинства і до зараз? Ні. Я почала займатися, я була в 4 класі, потім мені щось, не знаю чому, так думаю, та ні, напевно вже не хочеться. Я закинула на рік, але потім я повернулася, тому що мій перший тренер Ольга Федорівна Кіяшко, вона ходила до моєї мами на роботу, казала, давайте, щоб вона поверталася. Вона пару раз приходила, я і повернулася. Ну, з того часу так і от тренуюся. Не, взагалі не жалкую, тому ну, те, що так сталося, що повернулася. Я тільки рада тому, що так. Тому, можна сказати, ну, завдяки тренеру першому я і повернулася. Тому я б, напевно, і не повернулася, якби вона не ходила. А як ваші рідні відреагували на обрання саме такої професії спортсменки? Ну, коли я тільки почала займатися веслуванням, ніхто навіть не міг подумати. Я сама не могла подумати, що я буду в подальшому житті так професійно буду займатися цим видом спорту. Зараз, звичайно, мене всі підтримують, тому ніхто не проти. А де ви переважно тренуєтесь? Переважно це Київська область, місто Обухів. Ми там наша тренувальна база. Ми там завжди тренуємося, але зимою буває, ми виїжджаємо до Туреччини, оскільки у нас зима не настільки тепла, щоб виходити на воду. Тому ми буває 2-3 місяці ми сидимо в Туреччині. А відрізняються якось умови тренування в нас і за кордоном? Якщо брати зиму, то так. Перше, це погода. Потім, звичайно, там краще, там і інвентар, в самому тренажерному залі, нові всі тренажери. Ну, а так особи ні. Ну, хіба що може ще і харчування, тому що там шведський стіл, ми беремо те, що нам потрібно, те, що ми хочемо. Не так, як вдома буває, що ми складаємо меню і нам готують. Ну, в таких плюсах тільки. Як ви ще тренуєтесь? Ми ще тренуємося, буває, ми стаємо зимою на лижах бігати, коли нам дозволяє наша зима. Якщо ми не їдемо до Туреччини, то ми бігаємо на лижах, коли в нас замерзає вода. Кроси, тренажерний зал ми ходимо
постійно, як і зимою, так і літом. Ми звідти, можна сказати, не вилазимо. Це фізична форма, нам потрібно її завжди підтримувати. Тому, коли ми не входимо до залу, важко підтримати фізичну форму, коли ми тільки виходимо на воду. Тому зал у нас завжди присутній. А чи важкий такий вид спорт для дівчини? Адже я знаю, що там задіюються майже усі м'язи тіла. Так, можна сказати, важкий. Тому що, так як ви сказали, правильно, задіяні всі м'язи тіла, і ми тренуємо все. Ми тягаємо штанги великі, це, ну, здебільшого це тільки зимою відбувається, а літом у нас вага, звичайно, трішки менша, але все рівно, як для дівчини, для жінки це важко, як не крути. Тому можна сказати, так, важкий. Даже коли на воді, ти коли стартуєш, перші грибки – це самі важкі, тому що ти з місця зриваєшся і в тебе має бути сила, така взривна, як то кажуть для нас. А яка швидкість розвивається? Залежить від того, ну, в якому човні. Якщо, наприклад, четвірка, 22 кілометри на годину, там 20, дивлячись, яка ще період дистанції. Якщо це стартова, то стартова на найвища швидкість, там до 23 піднімається. Існує безліч факторів, які впливають на швидкість човна. Серед них – стан води, швидкість та напрям вітру і, звісно, вид байдарки. Існують човни для одного учасника – одинаки, двох учасників – двійки та чотирьох учасників – четвірки. До речі, угорська четвірка на байдарці, яка виграла в 1995 році чемпіонат світу на дистанції 200 метрів, розвинула середню швидкість 23,5 км на годину за 31 секунду. А ви пам'ятаєте свої перші змагання, нагороди? Дивлячись, які? Яку саму першу в своєму на Україні житті? Чи на Україні? На Україні. Це була область, Хмельницька область, змагання. Ми поїхали в місто Волочиське. Угу. Це були перші мої змагання, які я запам'ятала. Тому що це перше, куди ми виїхали взагалі. Навіть, якщо область, то все рівно виїхали до Волочиська. Тоді я виступала, так як я була наймолодша, не було мого віку дівчат. Мене поставили з старшими, це я 94-го року народження, мене поставили з 90-91. І так як я була сама молодша, я хоч і не виграла, вони мене нагородили як переможницю, тому що була одна. Такі мої перші змагання були. А за кордоном? За кордоном. З чого ви починали? Починали, це був 2009 рік, тоді збірна України виїжджала на чемпіонат Європи, тоді був, якщо я не помиляюся, 91-92 рік народження, це були юніори, а я була 94-го, вже тоді я потрапила до збірної команди України, я виступала в одиночці на 1000 метрів і також в четвірці на 500 метрів. Ну, фінал четвірці ми не попали, фінал в одиночці я також не попала, була в фіналі Б, там розігрується з 9 по 18 місце. Ну, це чисто для опиту було, для того, щоб зрозуміти, як там ці ловушки, які вони, це стартова система, якої в нас в Україні зараз, на жаль, немає, але це в планах, щоб її поставили нас на наступний рік. Це дуже багато чого нам дає. Це так було, знаєте, як маленька дитина поїхала за кордон подивитися країну, тільки це була Познань, Польща. Це були мій перший виїзд за кордон. А перша моя медаль була, це 2013 рік, чемпіонат до 23 років, також в Польщі, місто Познань. Тоді ми були з Анастасією Тодоровою на 500 метрів треті. Ну і подальшому ми так склалося, що ми і на Олімпіаді виступали з нею в цьому екіпажі, і ми були четверті. Веслуванням на байдарках та каної займаються як чоловіки, так і жінки. Останнім часом в програму міжнародних змагань включають і змішані види. Повернемося до історії переможців. Найзнаменитішим та найбільш титулованим за всю історію світової греблі є шведський король байдарки, шестиразовий олімпійський чемпіон Герт Фредріксон. Серед жінок видатною спортсменкою є німецька байдарочниця Біргіт Фішер, яка 27 разів вигравала чемпіонати світу. Цей рекорд занесений в книгу Гіннеса. Нашим діючим олімпійцям є до чого прагнути.
ще щодо вашого харчування, потрібна якась особлива дієта, дуже строга, чи можна собі дозволити тістечка або якийсь фастфуд? Ну, в мене художня гімнастика, нас нема такої, як ваги, те, що має бути там, тому нам дозволяється все, але, звичайно, в кожної людини організм різний, і тому вже кожен із нас коригує вже те, з якою вагою він має вийти на пік, на основні змагання. Тому це, звичайно, ми можемо дозволити собі, коли там їдемо вже з якоїсь там чемпіонату Європи, заїхати в Макдональдс по дорозі, поїсти, і також солодким. Ну, це глюкоза, нам це потрібно, це енергія, тому ми не можемо все, повністю від цього відмовитися. Ми так, ми собі дозволяємо це, але вже кожна скільки міру, як то кажуть. А які у вас плани на майбутнє? Ну, в подальших до 2020 року це, звичайно, це тренування, тому що хочеться поїхати в Токіо, де будуть наступні Олімпійські ігри, і виступити там якомога найкраще і завоювати медаль. А наскільки я знаю, в цьому спорті немає таких вікових обмежень, так. І це правда, так? Так, це правда, ти можеш виступати, поки тобі здоров'я дозволяє. У нас є дорослі вже там і народжують, і повертаються, от як Інна Осипенко-Радомська, наша олімпійська чемпіонка, вона ж перед Пекіном, вона народила дитину і повернулася в лодки вже в Пекіні, вона взяла золото після того, як вона народила. Тобто це не проблема. Це не проблема. Пані Інна, ми вам вдячні за дуже цікаву бесіду і бажаємо вам нових звершень та перемог у вашому спорті. І вам дякую за те, що це просили. У якомусь плані спорт – це активний спосіб медитації. Тут теж потрібно звільняти свій розум перед певними вправами, налаштовуватись на майбутнє. Медитуйте, займайтесь спортом та будьте завжди у гарній формі. А ми зустрінемось з вами уже за тиждень на каналі «Поділля Центр».